Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні світле свято Великодня. І ми завітали до Українського культурного центру «Old Mill» у Торонто на Великодні гаївки, які організували ансамблі спілки української молоді відділ Торонто. Пані Олесю, вітаємо. Отож, Великодні гаївки. Вкотре вже ви тут проводите гаївки? Ну, минулого року точно, пам'ятаю, було ще й до ковіду. А скільки разів всього, направду, не пам'ятаю. Але це свято дуже-дуже гарне. Діти його дуже люблять. Та не тільки діти, і дорослі його, очевидно, що люблять. Особливо зараз, в цей час, коли воскрес Ісус Христос, коли воскресає природа, коли воскресає наша душа, коли віра повертається до віра в Ісуса Христа, в Господа Бога нашого, віра в природу, віра у вічне життя. І ми десь шукаємо зв'язку з поколіннями, зв'язку, а де ж наші предки, що вони робили? І вони так само вірили в природу, вони так само вірили у вічне життя. Для тебе є гаївка, от саме гаївка. Це коли ти як прославляєш, що це весна, і про як Бога, і як вода, дерево таке. Чи ти взагалі любиш співати? Ну так, мені подобається. Співала відколи мені було десь скільки років, коли я була маленька. А що саме у гаївках подобається? Бо це ж не тільки спів, це потрібно що робити? Там є рухи, там вони завжди про щось веселе розказують, і там є історія в них. І історія саме яка? Як Жук Чеченко, там пісня про як жука, і розказує, що він вдягає, чи вербуває дощечка, там розказує, що Настя робить, і її історія. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дарусю, що для тебе є гаївки? Гаївки – це пісні, коли Христос воскрес, як після церкви, коли ми йдемо на концерт, співаємо всі разом і вводимо гаївки. Добре. А я знаю, що ти любиш співати. Яка твоя улюблена гаївка? Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, як сіють мак. І потім він показує, як сіяти мак. І потім кажуть, як полють мак, росте мак, цвіте, ріжуть і їдять. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, як їдять мак. Останка, останка,
Дівчатка, ви приїхали з України? Так. Як давно? Майже 2 роки. Чи в Україні ви водили гаївки? Коли ми були малі, то ми водили гаївки. Звідки саме з України ви? Ми з Києва. З Києва. А що вам найбільше подобається в гаївках, скажімо так? Мені подобається, як водити їх саме і самий настрій. Традиція та гаївки – це весело. Пані Олесю, є гаївки, є веснівки, називають, є гагілки. Чи це все є це саме, чи є різниця? Це все те саме. Різні регіони в Україні, дуже багато різних регіонів, різні регіони по-своєму це називають. Гаївки, веснянки, веснівки, гагілки, ягілки, дуже багато. Але основна основа їх одна й та сама – воскресіння природи, воскресіння людської душі, життя. Дуже любили водити гаївки, дівчата водили гаївки, але діти бавилися, котили яєчко, бавилися котика і мишки. Наші діти взагалі-то люблять водити гаївки, найбільше люблять бавитися котика і мишки. І сподіваємося, сьогодні це буде дуже гарні забави. Для програми «Форум ТВ з Торонто» Костянтин Сніцар та Лариса Байус.